ПЛР-тести на коронавірус від сьогодні роблять військовослужбовцям оперативно-тактичного групування «Північ». Набори для тестування у складі гуманітарного вантажу на передову доправили волонтери Міжнародного благодійного фонду «Повернися живим». Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Так лікарні мобільної медичної групи беруть біологічний матеріал для тесту на коронавірус. Потім все у медичних боксах доправляють у київську лабораторію. Аналізи, які були зібрані, мають зберігатися при температурі від 2 до 8 градусів плюсової температури. Тобто у нас є відповідний датчик, який знаходиться, одна частина знаходиться внутрі ящика, і у нас є відповідний датчик, який показує на даний момент 3,7. Таких тестів, за словами Олега Карпенка, купили 1000. Військовим також привезли захисний одяг та засоби для дезінфекції. Нами було закуплено і дезінфікуючі засоби, і маски, і рукавиці. На перший погляд, такі досить розповсюджені матеріали. Цього всього не в жодній аптеці, якщо і було, то просто якихось там захмарної вартості. За словами начальника прес-центра УТУ «Північ», першими на коронавірус перевірять військових медиків та командирів. Ця категорія обиралася з тим, щоб унеможливлювати поширення коронавірусу ззовні і виявити на перших етапах тих, хто може признести цю хворобу. На тепер тести зробили 300 військовим. Результати очікують за 2 дні. Максим Бондарєв, Анастасія Куліш, Андрій Бригидер. Новини на Суспільному.